Ну що ж, зустрічайте у мене в гостях, направду, найкремезніший чоловік за всю мою діяльність на Файному ранку, Олег Кривий, який нещодавно повернувся зі Штатів, де брав участь у найпрестижнішому конкурсі світу з культуризму. Доброго ранку. Доброго. Раді вас бачити у студії Файного ранку. Перш за все, особисто мені цікаво дізнатися, чи не ревнує друга половинка до захопливих поглядів дівчат у ваш бік. Ну, все-таки ревную, напевно. Бувають моменти. Так, тому що в нас такий вид спорту досить специфічний, так? Тобто, де велика увага приділяється саме зовнішньому вигляду, так? І тілу саме людини. І також паралельно з чоловіками приймають участь велика кількість жінок. Там є декілька категорій, тобто, ну... Ревнощі присутні. Ревнощі присутні, але ми вже досить великий час разом, тобто, ну... Довіра все-таки, так, це все-таки головне. Так, все-таки є. Тож, для початку розкажіть, як все-таки ви отримали перепустку на оцей конкурс «Містер Олімпія» в Лас-Вегасі? Як в будь-якому спорті, є любительський спорт і є професійний спорт. Для того, щоб стати професіоналом в нашому виді спорту, є певний перелік турнірів, де ви повинні виграти абсолютні категорії, тобто стати кращим серед любителів на даному турнірі. Потім проводяться вже професійні турніри. Для того, щоб отримати кваліфікацію або відібратись на даний турнір, тобто турнір «Містер Олімпія», потрібно виграти певний перелік, один із турнірів цього переліку. У мене так вийшло, що, в принципі, в мене можливість бути професіоналом вже було там 4 роки назад. Але я якби не користувався цим, тому що не бачив цьому сенсу. Цього року я поїхав в Ірландію і здобув абсолютну перемогу там, отримав карту професіонала. Через 3 тижні я поїхав в Бразилію і виграв там професійний свій перший турнір і отримав кваліфікацію на цей турнір в Америці. Тобто не так-то просто, треба декілька етапів пройти, щоб отримати цю перепустку. Скажу так, дуже велика кількість людей говорить там, що я обдарований для цього спорту, що це все генетика, тому що цей, якби, шлях, який я пройшов за там 4-5 років, люди проходять на протязі там 15 років. Тож, хочеться детальніше почути про те, яким чином ви готувалися, дізналися ви, що все-таки вам є дорога в «Містер Олімпія». Отож, яким чином готувалися з промороликом, ми мали змогу дізнатися, що ви готуєтеся без тренера, хоча є друга половинка, яка якимось чином допомагає в цих тренуваннях. Як довго ви тренувалися? Ну, виходить, що підготовка саме до даного турніру, вона займала приблизно 5 місяців. І перед цим я вже весною виступав якби в Бразилії, в Ірландії, тобто певні кондиції в мене були, я просто продовжував якби покращувати свою форму до даного турніру, але, ну, як завжди, якби перші спроби, вони такі, можна сказати, ти чимось оббиваєш собі коліна, так, якби спотикаєшся, але з часом, я думаю, що все покращиться, я вважаю, що, і я впевнений, що це не останній мій турнір, я більш ніж впевнений в цьому. І, якби, ну, без тренера готуватись, я всю свою кар'єру, можна сказати, тільки там, можливо, півроку працював з тренером. Ну, мені це краще, тому що я вважаю, що якщо людина до себе прислухається, вона розуміє свій організм, вона краще може відчувати його як постороння людина, яка... За графіком так все так, робить, так, за режимом якимось. Просто потрібно більше себе слухати, більше слухати свій організм. Він завжди говорить, що йому потрібно. Просто ми якось, ну... не прислухаємося до нього, і завжди організм сам скаже, що йому потрібно. І ви можете себе краще зрозуміти, як постороння людина. В мене є дівчина, яка постійно допомагає мені, яка пройшла весь цей шлях. Так вийшло, що ми познайомились буквально за... А вона має відношення також до... Так, вона теж виступала, і зараз просто, напевно, чимось пожертвувала собою ради моїх виступів, тому що... Двом
особам в одному житлі дуже важко готуватись до змагань. Це такий вид спорту, можна сказати, це як життя, так, який не закінчується тільки тренажерним залом. Тобто це по великому рахунку ти живеш оцим видом спорту. І ми з нею познайомилися буквально за півроку до моїх перших змагань. Тобто вона пройшла зі мною цей весь шлях. Да. Угу. Вона бачила всі мої підготовки, бачила все, як проходило. Тобто, ну, це як мій другий тренер. Ви вже згадували про те, що для того, аби підтримувати свою форму, важливо не тільки в тренажерному залі бути, але й низка інших чинників, яка вплинула на те, яким ви зараз виглядаєте і чим займаєтеся. Розкажіть детальніше про режим, харчування, сон, графік, тренування. Ну, я завжди говорю, що це не спорт, це спосіб життя. Ти або обираєш його і живеш ним, або нічого з цього не вийде. Перш за все, саме важливе, це, напевно, це режим, до якого людина повинна притримуватись. Це правильне харчування, яке вимагає даний вид спорту. Це хороший сон, відпочинок, відновлювальні процедури, такі як там масаж, сауна, різного роду там, я використовую різні електричні прилади, які відновлюють саме м'язеву структуру, також там суглоби, зв'язки. Тейпування, можливо? Ну, тейпування, якби я до нього відношусь скептично, з недовірою. Я пробував і якби там великого результату не отримував, але в мене 4-5 разів в тиждень в мене йде масаж тіла, тобто спортивний масаж, такий глибокий, важкий, да, не релаксуючий. В мене після кожного тренування йдуть. Який має бути масажист, щоб вас розім'яти і ще й не так релаксуюче, а якимось чином так жорстко? Ну, в мене є хороший, якби можна сказати, там вже і товариш, так, з яким ми почали працювати вже з 16-го року. Я з ним познайомився за місяць часу до Arnold Classic America. І от на протязі цього всього часу це людина, яка постійно робить мені масаж, яку я не змінюю, якби. І ми разом росли, я як спортсмен, і як масажист. Олеже, ось ви згадували про правильне харчування, але чи можете дозволити собі іноді чогось зайвого, того, що не входить в рамки і якісь границі правильного харчування? Ось я вже згадувала, що в Інстаграмі є деякі такі світлини, які розповідають про те, що ви не тільки їсте те, що... Так, звичайно, що можу дозволити. Просто все в рамках міри. Так, і я навіть скажу більше, що це потрібно собі дозволяти, тому що фізично людина може витримати більше, як морально, тому що якби, ну, це більше як психологічно, так, що в принципі ти можеш це з'їсти, ти маєш можливість це з'їсти, і ти це розумієш. Тоді легше сприймається саме оце. І я ніколи не ставлю на перший план культ їжі. Тобто для мене їжа – це як один з способів досягнення результату, я не ставлю її на перше місце. Хоча велика кількість людей просто без смачної їжі, ну, не можуть себе уявити. Так? Для мене їжа – це просто спосіб досягнення того результату, який я запланував. Олеже, ви згадували про масаж, про тренажерний зал. Значить, виникає запитання одразу, скільки гривень або ж, може, в доларах вимірюєте свої витрати, використовує, витрачає професійний бодібілдер на місяць? Ну, ще є таке поняття, як спонсори, все так. Ну, якщо починати рахувати, наприклад, звичайну їжу теж, ну, я чи буду готуватись до змагань, чи не буду, я все рівно теж буду там харчуватись. І по великому рахунку, ну, я виступав дуже рідко попередньо, так, я виступав, ці всі титули, які в мене є, це буквально там за 3 сезони. Я виступав там один раз в півтора року, я завжди старався між виступами займатися
займатися ще якимись своїми справами, бізнесом, все розвиватись, там, розвиватись в суспільстві. Так? І, ну, скажу так, це не самий дешевий вид спорту, але якщо займатися будь-яким видом професійно спорту і старатись досягати хороших результатів, це не є дешево. Особливо, я скажу так, в нашій країні. Тому що коли ми там поїхали там чи в Америку, чи в Бразилію, чи в Європу, і ти розумієш, що ці ж самі там продукти стоять, якщо, ну, цих самих грошей, що і в нас, тільки заробітки в людей зовсім інші. Якщо починаєш переводити там в гривні, ти розумієш, що люди тратять на харчування ці ж самі гроші, тільки заробляють там в 10 разів більше, як в Україні. В Україні це досить недешевий вид спорту, ну, навскидку, можливо, місяць підготовки, це, якщо брати все, там, масажі, ну, просто, якщо все брати по-повному, щоб платити, да? Тому що ще є певні домовленості, взаємодомовленості, так. Я думаю, що це в районі $1000 буде. Ого, навіть так. Добре, дякую тобі, Олеже, за розмову, за те, що завітав до нас. Можливо, твоя історія навіть когось надихне, змотивує. Бажаю тобі, якби бабця моя сказала, рости великий, але куди вже далі. Дякуємо тобі і бажаємо лише успіху і нових звершень.